Молодь з різних куточків України стала учасниками всеукраїнського проєкту «Твоя країна», який традиційно організовує молодіжна громадська організація «Фундація регіональних ініціатив». «Твоя країна» – це один з проєктів, які мають розвіяти стереотипи, зруйнувати міфи і неправду про прірву між регіонами та об'єднати українців з різних областей. У Тернополі студенти вже 2 дні своїми емоціями діляться з глядачами ТВ4. Мене просто вразило місто, воно дуже чисте, дуже гарне, дуже таке затишне, почувається, наче вдома. Вразило найбільше це став та архітектурні споруди. Тернопіль мені взагалі дуже сподобався, таке файне місто, досить цікаве таке, воно як для мене таке більш домашнє, гарне, спокійне, таке тихеньке містечко на заході України. Побачили ми, у нас вчора була екскурсія містом ознайомча, і доволі таки цікава вона, інформативна була, дізналися трішки про історію, про створення самого міста і багато вражень. От Тернополя впечатлення тільки позитивне, дуже компактний город, привітливий. От вже говорили, він домашній, як-то чуєш себе тут уютно. Дуже красиві вулиці теж. Мені хочеться, щоб було більше таких городів, що приїжджаєш, як будто у себе вдома. Студенти з різних куточків України сьогодні побували на ТВ4, ознайомились з роботою колективу і себе спробували у ролі ведучих. Вони вперше у Тернополі і далеко не всі бачили телевізійну кухню зсередини. Це просто неймовірні відчуття. Я з дитинства мріяла стати телеведучою. І ось це мій перший опит. На телебаченні мені дуже сподобалося, дуже гарні емоції, дуже класно. Так все досить заінтригована я була. Я вже перший раз так, і у вас тут так затишно, і всі дуже дружні. Ви молодці. Те, що вони сюди приїжджають і знайомляться з людьми, як один хлопчик сказав, з душею цього краю, з Тернополем, з душею Тернополя і тернополянами, це дуже важливо. От мені здається, що справді краще один раз побачити, ніж 10 разів почути. І приїхати, і поспілкуватися, і залишити часточку себе тут, і щось корисне і цікаве взяти сюди. І головне – це спілкування, це дружба. Ми бачимо, як вони з тернополянами, з наші молоді подружилися, і ті вже їдуть до них. От тоді, після отаких проєктів, після отакого спілкування, можна справді говорити, що схід і захід разом, чи південь і захід, і північ, вся Україна єдина. Загалом в Україні учасниками «Твоєї країни» стало більше 1000 молодих людей. Взяти участь може будь-хто віком від 18 до 25 років. Для цього потрібно сконтактувати з координатором проєкту «Твоя країна» через соцмережі.